do teste w parku na Фото, на доску. Женя, привет! Это видео? Да. Всем привет! Это, короче, там замок Вайда хуйня, так называется, пиздец. А это великий лед, просто капец. Я ще сьогодні впав, але вот. Там ми заходили. Заплатили 2000 форентів за одного. Це разом з коньками. Скільки це буде в цей? Зараз скажу, скільки це буде в євро. 3. 10 євро. Коротше. Менше 10 євро за одного. Дивіться на цього незграбного. Ладно, наївнеться щось. Вау, Вайда хуйня та руля. Що там? Я болшу. Женя, короче, тільки вчиться їздити. Казав, що перелки не їздив. Я рік часу не їздив, останній раз Коля Мороз на рік назад на як там на медику черт казав в Львові. Але ніби ще не забувся їздити. Якось взагалі ми їжджували. Просто красота, наступний рік приїжджаю знов сюди на свята. Ладно, все, доганяю Жень. Женя, як тобі Вайда хуйня-то? Я зніму, як ти йобнуся чи ні? Вайда хуйня-то. Це замок Вайда хуйня-то. Там я знаю, як ти знаю. Ми, коротше, перед тим гарячого вина Глінтвейну гахнули. Він нам розділив душу. Я мушу зняти кінгерпен. Танці зірками віддихає Женя. Вау, там хтось взяв. Ладно, кінець трансмісії. До зустрічі.